Вітаю вас, 15-та у Києві. Час новин далі. До вашої уваги. Загроза ракетного удару. 6 ворожих стратегічних бомбардувальників Ту-95 злетіли з аеродрому Олєнія. 2 борти приземлились на аеродромі Енгельс, 4 полетіли до Каспію. Повідомили про це повітряні сили України і зауважили, що в разі пусків повідомлять про загрозу. І цією загрозою не варто нехтувати. Існує також загроза застосування балістики для зі Сходу та Криму. Почалась примусова евакуація сімей з дітьми із Покровської громади. Про обов'язковий виїзд повідомила Донецька обласна військова адміністрація. Бойові дії підібралися занадто близько до Покровщини, і цивільним варто виїхати в безпечніше місце. Евакуація триває з міст Покровськ, Родинське, сіл Гнатівка, Дачинське, Жовте, Зелене, Лисівка, Новопавлівка, Новоукраїнка, Пушкіне, Ріг, Сухий Яр, Троянда та Чунишини. 3 людини загинули і 9 поранені. За минулу добу росіяни майже 20 разів обстріляли Донеччину. В Курахівці пошкодили житлові будинки. В Турецьку Шахівської громади зруйноване підприємство. Під постійними обстрілами Гродівська громада. В Краматорському районі понівечили інфраструктурний об'єкт. Із прифронтових територій евакуювали понад 3 тисячі мешканців. З них майже 200 – це діти. Найбільший евакуаційний потяг. 175 жителів Донеччини виїхали на Рівненщину. Це 11-й виїзд від початку року. Люди тікають від війни, бо вона щодня ближче. Куди переселенців розселяють на Рівненщині, дивимось далі у сюжеті. На платформу залізничного вокзалу на Рівненщині прибув евакуаційний поїзд. Жителів Донеччини вже зустрічають медики, рятувальники та психологи. Переселенці стомлені дорогою, а ще більше – війною. Б'ють страшно. Пані Олеся з двома доньками та матір'ю виїхала з Костянтинівки. Вже вдруге полишили рідне місто. Вперше тікали в Чернівці, потім все ж повернулися на Донеччину. Але тепер жити там неможливо. Шумно, громко. Шумно, гучно, страшно, ось і вирішили. І хлопці наші молодці, ніколи не ображали. Жителі Донеччини взяли з собою речі першої потреби, покинули все нажите роками. Дехто не стримує сліз. Звернулися по допомогу до психологів. Я дуже рада, що такі люди, як ви, волонтери, допомагаєте людям, у яких немає можливостей, які потрапили у таку тяжку ситуацію. Ця війна знищує наші будинки. Ми все життя працювали, щоб жити добре, щоб були всі умови. Тепер це все у нас відібрали. Пані Надія виїхала з двома синами. Нами на Донеччині залишилися чоловік та батьки. Жінка взяла з собою і домашніх улюбленців – кота і равлика. 5 років. Пані Зінаїда приїхала з Покровської громади. Розповідає, в укриттях із родиною перебувала постійно. Але й там не завжди безпечно. У нас уже не червона зона, а бойові дії. Вже коли почало вибухати біля будинку, то страшно. Діти з мамою жили окремо. То вони спускалися до підвалу, вони там спали. Ми спали у гаражі. Жінка каже, через обстріли світло вимикають часто. Не завжди є і вода. Першу воду привозили рятувальники, друга вода з колонки. У нас пробиті свердловини. Закупили генератори, коли не було світла, то вода була. Третя – питна. Багато носили. Ми вже знаємо всі види снарядів. Касетні боєприпаси пробили воду. Дивимось, її немає. Снаряди проходили крізь двері. Та добре, що нас не зачепило. Посікли вікна. До квартири залетів снаряд. На Рівненщину приїхали 175 людей. Це вже 11-й евакуаційний потяг, який прибув цьогоріч. Серед евакуйованих майже півсотні дітей. Є люди з інвалідністю. Це найбільший евакуаційний потяг, який прибув цьогоріч до нас. Оскільки в попередніх було порядка 300 людей, а сьогодні у нас аж 175 прибувших. Це будуть громади Рівненського району і Дубенського району. Рівненщина готова і надалі надавати прихисток переселенцям із фронтових територій. У серпні область чекає ще 2 евакуаційних потяги з Донеччини. Вікторія Поморська, Волинь, 5 канал. На Херсонщині вибухи лунають щодві хвилини. Регіон, окупований росіянами на 70%. Загарбники регулярно обстрілюють підконтрольні Україні території. Армійці Кремля заселяються в домівки місцевих, а з заповідника Асканія-Нова вивозять усіх тварин, як не до Криму, так до Росії. Про життя Херсонщини під вогнем росіян в інтерв'ю РБК «Україна» розповів очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
У нас важка ситуація. Якщо розбити за інтенсивністю, то жителі Херсонської області чують вибухи що 2 хвилини. Від початку року російські війська більше ніж 28 тисяч разів обстріляли Херсонщину. Зараз така складна ситуація для Херсону, тому що вони почали активно працювати дронами. Просто скидають вибухівку з FPV і трощать у Херсоні все, що можна. Каби також. Лише за липень 270 кабів прилетіло. Того місяця загинули 28 людей, 199 поранені. З них 6 дітей. Через обстріл Херсона постраждала місцева жителька минулої доби. В регіоні поранень зазнали 3 людей. Як інформує військова адміністрація, росіяни гатили по оселях, навчальних закладах і магазину. Побили газогін, сільгосптехніку і господарчі споруди. Через обстріли Харківщини вибухового поранення зазнала жінка. За даними військової адміністрації, напередодні окупанти цілили по багатоповерхівках і підприємству. Через удари горіли господарські споруди і житлові будинки. Нафтокомбінат «Кавказ» в Ростовській області 2-ю добу не можуть загасити. Напередодні підприємство атакували дронами головного управління розвідки. Дим від пожежі клубочиться на 50 кілометрів. Мешканцям Пролетарська, поряд з яким розташована ця нафтобаза, рекомендують взагалі з дому не виходити. На комбінаті зайнялись цистерни з диспаливом, і це підтверджують супутникові світлини. Зранку у понеділок на нафтобазі пролунав повторний вибух. Вау. Офигеть. Ого. Ого. Вибух стався на нафтохімічному заводі у російському Башкортостані. На території підприємства спалахнула пожежа. Причини невідомі. Вдосвіта на заводі мали проводити випробування, продувати трубопровід, але, схоже, тестування пішло не за планом. Через вибух поранень зазнали 3 людини. Нафтохімічний завод працює на російську оборонку, виробляє авіаційне пальне. Легіонери знищують окупантів на Кінбурзькій косі. Головне управління розвідки оприлюднило відео вибухової роботи наших воїнів на тимчасово окупованій частині Миколаївщини. Показали вогневе ураження і ліквідацію ворожих цілей. Не зупиняються. Збройні сили України продовжують наступ на території Росії. Сили оборони взяли під контроль Опанасівку, Снагость, Отруб і просуваються в Ольгівці на Курщині. Президент же вперше озвучив мету операції. Це для того, щоб створити буферну зону. Водночас Кремль збирає строковиків з усієї Росії на захист Курщини. Перші кадри населених пунктів, звільнених нашими армійцями, яка зараз ситуація на Курському відтинку, дивимось далі. На цих кадрах воїни 501-го окремого батальйону морської піхоти скидають ворожий триколор в селі Опанасівка, що на Курщині. Це ще один населений пункт, який взяли під контроль українські захисники на російській території. Українські війська продовжують наступати по всій лінії фронту в Курській області. Окрім Опанасівки, ЗСУ звільнили Снагость, Отрубу та просунулися в Ольгівці. Там оборона є в них, вона така осередкова, тобто точкова. Але навіть завдяки цій обороні їм вдається зупиняти просування наших передових груп і таким чином змушувати нас шукати інші напрямки для того, щоб даремно не витрачати людей та техніку. Тому стверджувати, що наше просування там настільки швидке, як воно було в перші дні, ну, я постерігся, хоча це просування безумовно є. І якраз перспектива знищення 3 мостів, в принципі, дає надії на те, що і далі будуть переходити території під наш контроль. 3-й міст через річку Сейм теж не вистояв. Принаймні про це заявляють місцеві мешканці. Це останній міст через Сейм. 2 інших зруйнували минулого тижня. Знищення 3-го мосту руйнує логістику окупантів, а велике угруповання армії Росії може опинитися в оточенні. Будуть ускладнення, що, звісно, вони втрачені, ці мости. Це не фізичне оточення, коли скрізь армія, тобто опонента,
і нікуди не сунешся, оскільки там все в кільце фізично. Це оперативне оточення. Це стан, коли ускладнюється логістика. Тобто потреба цього груповання, яке оцінюється, ну, в середньому беремо 1000 людей, були оцінки навіть 2500. Ну, тут вже, як кажуть, кожен має вірити своїми очами, своїм очам чи вухам, чи так далі. Кожен може аналізувати ті дані, які до нього надходять самостійно. Ну, от, якщо буде далі наступ туди, на ці 700 кілометрів, то, в принципі, тих можливостей, які ще зберігаються, а це пересування на човнах, на понтонних переправах, там, на плотах, їх може просто не вистачити для того, щоб повноцінно забезпечувати це угруповання, яке буде страждати від нестачі матеріально-технічних засобів, підкріплень, необхідності евакуювати поранених і таке інше. Від 6 серпня ЗСУ взяли під контроль понад 80 населених пунктів. Це більш як 1000 квадратних кілометрів території. Президент вперше озвучив одну із цілей Курської операції. Усе для того, щоб створити буферну зону. Основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни, і проводити максимум контрудальної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії. Тим часом на Росії неспокій. Російський цар Путін збирає і відправляє в Курську область строковиків з усієї РФ. Попри обіцянки, що вони не братимуть участь у бойових діях. Нині ЗСУ захопили більш як 2000 військовополонених, зокрема строковиків та кадировців. Головком ЗСУ Олександр Сирський від липня планував цю операцію на території Ерефії у повній секретності, пише The Economist. Генерал розглядав декілька варіантів – наступ на Брянщині, Курщині чи в обох областях відразу. Усе для того, щоб відволікти сили РФ з Донеччини. Марта Шикула, 5 канал. Є поповнення обмінного фонду. Україна продовжує досягати поставлених цілей. Збройні сили взяли у полон російських військових на Курщині, але на Покровському напрямку тривають тяжкі бої. Повідомив про це Володимир Зеленський. Перш за все, фронтова ситуація і наші заходи контролю над нею. Тривають важкі бої на Покровському напрямку. Захист Торецька. Головком доповів і щодо нових деталей операції в Курській області. Досягаємо поставлених цілей. На ранок є і чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави. Німеччина надала Україні новий пакет військової допомоги. Перелік систем, які передали, опублікували на сайті німецького уряду. Транш передбачає зенітно-ракетний комплекс «Айріс», 14 тисяч боєприпасів 155-го калібру, 10 надводних дронів і до 30 розвідувальних безпілотників «Вектор» та запасних частин до них. Отримає Україна значне посилення інженерних можливостей. Німеччина передасть засоби для знешкодження вибухівки, інженерні екскаватори і броньовано евакуаційну машину. Раніше низка німецьких ЗМІ забили на сполох і писали, що Німеччина може призупинити майбутні поставки військової допомоги Україні через бюджетні проблеми. Із поясненнями виступали в українському МЗС і назвали це повідомлення в медіа маніпуляцією. Велика Британія визнає використання власного озброєння в Курській області, пише про це Sunday Times. А в уряді стали відкритішими до підтримки України. Критичний момент у війні вимагає рішучіших кроків. Швидко визнали застосування панцерників Challenger 2. Не ухиляються і від питань про британські дрони, які застосовують Сили оборони України, але якого саме типу тримають у таємниці. Чільник Міністерства закордонних справ та міністр оборони Британії створили міжвідомчий підрозділ у справах України, провели брифінг міжпартійної групи. Входять до неї 60 членів парламенту. Щодо озброєнь є лише одне табу – не використовувати на Курщині крилаті ракети «Шторм Шедоу». Позиція уряду тут незмінна. Українська розробка, американська підвізка і шведська броня. Сучасний бронеавтомобіль «Новатор» успішно виконує з оборонцями бойові завдання і рятує захисникам життя. Одного разу така машина підірвалась на протитанковій міні, і екіпаж вижив завдяки броні авто. Про розробку компанії української бронетехніки дивимось у матеріалі від військового телебачення. 67 літрів, тут є чим хвастатись. Досить вона, ну, мощна, дві турбіни великі. Ну, плюс протипожежна система стоїть. Тут є ще тримачі для зброї. Персонально для кожного цього, да. З екіпажу, для магазинів ще окремі ці кармашки. У випадку швидкої евакуації треба нажав і все, воно
Випригуєте собі, вилазиш. Ну це додаткова теж безпека, бо якщо спрацює капсула, то це йде хвиля вибухова. Плюс до цього, якщо їдеш по бездоріжжю на великій швидкості, то тяжко досить триматися, це буде фіксувати тебе краще. USB-виходи, да, чи для підзарядки, чи може навіть для того, що там ночника, чи ще для якоїсь установки. Ну і турель. Устанавлюється чи там кулемет, чи можливо ще якась установка, ну це вже з заводу моє те. Вона більше використовується в погані погодні умови. Тобто, коли болото, це ж сніг, ну, як казав водій, правильно, що дуже ефективна вона з лебедкою для, ну, витягувати пікапи, там, якщо бронетехніка, яка десь застряла, то вона здебільшого йде м'яка, ну, якщо приїхатись на ній. А так як ми заїжджаємо швидко, бо між обстрілами, то, звичайно ж, вона побільше ефективніша всяких пікапів там, і гусянки. Опа! А от і камерка ось задня, так? Да? Да, це зараз має так само. І спереді стоять три камери. І ззаді, і нічна камера. Єсть. А оце що за вентиляційна така? Ну, це допоміжне, коли зимою, щоб, допустимо, коли дуже великий мороз, воно, типу, перше, якби нагріває, щоб скоріше ти міг завести машину. Карти, ну, типу, цей GPS, якби. Навігація. Навігація, так. Да. Зверху у нас рація. Рація для зв'язку. А це якраз ця пожежна безпека, включити, про яку ви казали. Дві камерки, передня, задня, бачу. Так, коли ви включаєте задню цей, ну, передачу, воно включається повністю задня камера на весь екран, щоб вам було зручніше, щоб ви бачили. Бо досить габарити великі, ну, воно. А це у нас? А це я вимірюю радіацію. Пока, пацани! А ви думали? А вам ззаду як, комфортно? Так, звичайно. Ну реально, я їду, я просто не відчуваю, так, оп. Оп. І не скажете, ні, що це якийсь цей. Що це така машина з такою кількістю тонн. Найкращі оператори дронів – це запеклі шанувальники комп'ютерних ігор. Інструктори оперативного командування «Захід» вчать новачків керувати безпілотниками в умовах реального бою. І для цього в навчальному центрі створили спеціальну смугу перешкод. Як новобранці обходять пастки – дивимось далі у сюжеті. Дрон скидає імітовану вибухівку на автомобіль. Машина їде на великій швидкості. Новобранці вчаться нищити ворожу техніку на ходу. Є цілі, які можна завжди уражати. Є засоби РЕП для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах максимально наближених до бойових. А це безпілотник вже долає спеціальну сітку на смузі перешкод. Тут півсотні пасток, які пілоти мають зуміти обійти. Складніші льотні елементи залишають на кінець навчання. Вишкіл складається з кількох етапів – з теорією та практикою. Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім йде другий етап – це більш складні льотні практики, а потім йде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕП, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою. На базі підготовки операторів дронів працює і майстерня з ремонту техніки. Тут постійно у роботі два 3D-принтери. Друкують розхідники та деякі деталі. Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. І от зараз, наприклад, робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів. Пілотів навчають інструктори з бойовим досвідом. Кажуть, найкращі оператори дронів – запеклі любителі комп'ютерних ігор. Тому таких людей запрошують долучатися до навчань. Геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Ворог постійно удосконалюється і вигадує різні пастки для дронів, каже військовий. І додає, Збройні сили України не мають права поступатися, тому йдуть у ногу з часом. Новачки освоюють різні види дронів. Для цього на базі мають віртуальні програми-симулятори польотів. І вже за місяць новобранці стають пілотами-початківцями. Вікторія Поморська, Волинська область, 5 канал. Сайвертрак Кадирову не передавав. Ілон Маск спростував заяви чеченського ватажка про те, що нібито йому подарували електричний позашляховик від Тесли. Тих, хто повідомив цю новину, американський мільярдер назвав, цитую, відсталими, а хто поширює брехливими засобами масової інформації. В соцмережі він запевнив, що ніколи б не подарував автівку росіянину. Напередодні ж Кадиров у соцмережах повідомив, що отримав новий сайбертрак і що це нібито подарунок від Ілона Маска. Автівку представив чеченський ватажок своєрідно. До багажника прилаштував кулемета, а на себе навішав стрічки з набоями. І пообіцяв, що сайбертрак нібито вже незабаром рушить на війну проти України. З'їзд Демократичної партії США стартує у Чикаго. На конвенції офіційно оголосять президентську пару, яка складе конкуренцію республіканцям – Дональду Трампу та Джей Ді Венсу. З'їзд відвідають 4 тисячі делегатів. Інтриги немає. Кандидаткою президента США від демократів обирають Камалу Гарріс, чинну віце-президентку. Вона заручилася більшістю голосів делегатів. Віртуальне голосування вже відбулось на початку серпня, тому єдина подія конвенту – це врочисте поіменне голосування. Камала Гарріс офіційно прийме номінацію під час промови у четвер. І з кандидатурою заступника вона вже визначилася. Собі до пари обрала губернатора штату Міннесота Тіма Уолтса. Програма конвенту зараз не оприлюднена. На з'їзді з промовою виступить також і президент Джо Байден. Його появу у Чикаго очікують у понеділок у супроводі першої леді. Вже за день до конвенту долучиться і екс-президент США Барак Обама. Запланована промова колишньої суперниці Трампа Гіларі Клінтон. I'm excited to be here. I think all... Я рада бути тут. Думаю, що всі делегати будуть одностайні щодо кандидатури Камали Гарріс та Тіма Уолтса. Ми проголосували за неї достроково, за них обох. З нетерпінням чекаємо, що це таки станеться. І певні, що енергія спрямується назовні з великою метою. Усвідомлення того, наскільки це важливо, відчутно всім, кого я бачив на цьому з'їзді. У всіх людей в моїй громаді. Люди очікують, що імпульс, який ми спостерігали протягом останніх трьох тижнів із віце президентом Гарріс і губернатором Уолтсом, лише посилиться на цьому з'їзді і справді поставить нас на шлях до перемоги на виборах. Громадяни Росії і Білорусі не становлять небезпеки для ЄС. Про це в неділю заявляє міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто. Він переконаний, що спрощений візовий режим не є ризиком для шенгенської зони. Росіяни і білоруси надалі будуть проходити ретельні перевірки для в'їзду на територію країни. Міністр звинуватив своїх колег у цілеспрямованій кампанії проти Угорщини, а будь-які твердження про протилежне назвав брехнею. Нагадаю, що минулого тижня країни Північної Європи звернулися з листом до Єврокомісії, де вони висловили своє занепокоєння дозволом на в'їзд росіян та білорусів до Угорщини. Українські правоохоронці працювали на ФСБ. СБУ знешкодила агентурну мережу Росії. Викрили і колишніх, і чинних українських силовиків. Зловмисники ж погували за силами оборони і за ключовими об'єктами критичної інфраструктури у Миколаївській, Дніпровській та Івано-Франківській областях. Служба безпеки затримала двох агентів ворога у Миколаєві. Одним з них виявився місцевий правоохоронець. Для отримання інформації він використовував своє службове становище. Під виглядом товариських розмов він дізнавався деталі від колег. Фігурант доручив до справи і свого батька, колишнього міліціонера. За отриманими від зрадника координатами, окупанти вдруге обстріляли один із енергооб'єктів на Прикарпатті. Всім затриманим загрожує довічне ув'язнення. Після повернення з фронту відкрив власну справу. Олександр Рафальський з Черкащини запустив цех з виробництва паперових склянок. Коли повернувся з війни, він не знав, що буде робити у цивільному житті. І ідея в нього виникла раптово, коли побачив інформацію про державні гранти «Є робота». Написав бізнес-план і отримав гроші. Яна Лумаренко розкаже більше. Машина виготовляє паперові склянки під пильним наглядом Олександра Рафальського. Це маленьке підприємство ветеран відкрив нещодавно. Може зажувати, може десь попасти, чисто з винагрівом, дуже висока температура.
Про власну справу і не мріяв, розповідає пан Олександр. Раніше працював у правоохоронних органах, далі вийшов на пенсію. Але його життя змінилося з початком повномасштабної війни. Пішов захищати країну. Звернувся в воєнкомат, пішов добровольцем. Зустрів комбата 157-го батальйона, я його знаю, він запропонував, каже, підеш до мене, піду. І 24 березня я вже був у складі 157-го батальйону 118-ї бригади. Потім пізніше, влітку, ми виїхали в Полтавську область зразу, тоді оттуда на Слов'янську, Рахово. От, ну, бойові дії були під оглядаром. Через рік служби звільнився через сімейні обставини. Після повернення з фронту звикав до цивільного життя. Прочитав інформацію про державну програму грантів «Є робота». Звернувся до центру зайнятості і почав писати бізнес-план. Ну, ідея виникла зайнятися бізнесом ще на фронті. Думав, повернуся, треба чим зайнятися. Там були там і рибацький магазин, там це. Ну, завжди мріяв виробництвом якимось. Щось виникло, думаю, паперові стаканчики. Думаю, заліз в інтернет, думаю, подивлюся, як їх виготовляють, яка ціна верстатів. Бізнес-план виробництва вийшов вдалим. Олександр отримав від держави 500 тисяч гривень на власну справу. Купив обладнання, а міська рада допомогла знайти приміщення. Заготовки приходять, я вам покажу зараз. Заготовки. Ну, зараз це білі. Білі, обичні білі заготовки. Це типографія їх так виготовляє, вирізає. І ми їх просто, дівчатки в мене беруть їх, і таким чином ось вони виривають. У цеху самотужки зробив ремонт, облаштував зручні умови для роботи, а на стіні повісив світлини зі служби. Мої бойові побратими, це фотографія, це Слов'янськ, це ми вже ближче до Курахова там стояли, а це перший виїзд на позиції. За умовами гранту працевлаштував ще двох людей. Потреба дуже велика в стаканах, тому що кави багато п'ють. Ну, на жаль, зараз жарко літо, то воно трошки менше, ось трохи похолодає, то да. Ну, зараз усіх день починається з кави. Виробництво вже має десяток дрібних клієнтів та дві великі мережі, які купують гуртом. Поки виробляють лише маленькі склянки, але з різними дизайнами, каже дружина Олександра Олена. Вона перша і незмінна помічниця у цеху. Мені давно таке хотіли, знаєте, щось своє, щоб, як кажуть, на роботі щось зробиш не так трохи. А як вже сам, то вже навчаєшся на своїх помилках. І тоді розвиватися, хочеться, як кажуть, будь потрібним, чимось допомогти десь людям, як заробимо як, якісь кошти, допомогти ЗСУ. А тоді вже, як буде перемога, тоді вже будемо працювати, допомагати державі, розквітати потрошку. Державна програма грантів «Є робота» працює уже 2 роки. Гроші видають на різні ідеї та галузі діяльності. Варто лише подати бізнес-план. Зробити це можуть усі. А для ветеранів та їхніх родин є окремі програми. Основна вимога – це хотіти займатися бізнесом, мати чітку бізнес-свою ідею в голові хоча б для себе. Далі ми вже допомагаємо розвивати цю бізнес-ідею. Наступний крок – це написати бізнес-план. Подати заявку через Дію, пройти онлайн-співбесіду і дочекатися результату, отримати кошти і почати працювати. На Черкащині вже видали майже 400 малих грантів. Загальна сума – 90 мільйонів гривень. А от програму ветеранських запустили лише торік. Їх отримали 30 військових. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16:00.